Гуляном попали сюда через весь рынок. Маріуполь, Харків, Київ, Черкаси, Франківськ. Так пацують російські ракети. Почався обстріл Івано-Франківського аеродрому. 24 лютого цей день запам'ятало у кожному місті України. Люди прокинулись від звуків вибухів. Російський загарбник посягнув на найцінніше – суверенітет та життя українців. Від ракетних атак люди рятувались як могли. Хтось закрився у підвалах, хтось у метро. Хто мав змогу – сів у автівки і на виїзд. Чимало жителів з усієї території України шукали прихисток у західному регіоні України. Вокзали Закарпаття безперервно приймали переселенців з усієї України. Херсонська область дуже близько до нас там. Дуже страшно. Щодня сюди у ЧОП приїздило 4-5 евакуаційних потягів – Харків, Запоріжжя, Київ. Люди з усієї України вимушено покидали свої домівки у порятунку життя. Ці три торби – це все, що змогла взяти з собою пенсіонерка Ганна. Всякі різні є. По селах ходять, шастають. Ай, Боже мій, Боже мій. Люди попокидали, все, тікають, куди бачать. А там є такі каліки старі, що їх ніхто нікуди. Лишилися там бідні. Активно на вокзалах активізувалися волонтери. Їх завдання – нагодувати, прихистити, поінформувати. Працювали нон-стоп. Годуємо бутерброди, у нас є чай, кава. Какао можна зробити, годуємо печеням різними, сок наливають собі люди. Тобто можуть брати все, що завгодно, у нас все є. Хтось залишився тут на Закарпатті. Знімали житло, просилися до рідних, друзів, поселялися в школах, садочках чи то організованих волонтерами шелтерах. А хтось намагався вибратись за кордон. Такі черги були тільки на пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке. А так прощались сім'ї. Ми це вже вдруге виїжджаємо, бо в 14-му році ситуація була практично така ж. Хочу сказати, що гуртуємось, разом ми переможемо, разом ми сильні. Скоро бажаю всім мира, в наше рідне місто, Краматорськ. І добра, щоб все закінчилось і Україна була вільна. Тільки за перші дні країну покинуло мільйон мешканців. Допомагати українцям взялися країни Європи. У перший же день налагодили роботу на кордонах, вокзалах. Так зустрічали українців у столиці Австрії. Зустрічаємо людей, надаємо допомогу, інформацію, куди їм потрібно йти, де їм можна купити квитки, де можна реєструватися, де можна переночувати, де можна взяти харчі чи просто поїсти. Є інфоцентр на головному вокзалі, в нас кожен день є багато волонтерів, які перекладають, того, що в Карітас працюють більшість німецькомовних людей, і тому нам потрібна допомога волонтерів так само. Недалеко від вокзалу, тут у Відні, для українців розгорнули їдальню. Людей безкоштовно годували, допомагали з житлом. Сестри з Київщини Олена та Наталія вже визначились. Залишатимуться у Австрії. За кілька тижнів жінки вже побували у багатьох країнах Європи. Конечно, страшно. Как бы раньше мы смотрели это только в фильме, на экране, а теперь мы ощутили это в реальности. Австрия, значит, самая такая страна, которая действительно приняла очень хорошо всех. Самые лучшие условия здесь, в Австрии. Для беженцев. Мы были так считали. Во Франции, были в Швейцарии, были в Румынии, были в Венгрии. Но мы второй раз возвращаемся в Австрию. Конечно, мы хотим, чтобы закончилась война, и все побыстрее, благополучно вернулись домой. У країнах Європи для біженців з України облаштували і прихистки. Ось, приміром, тут оселилась пані Олена з трьома синами та пані Алла з донькою. Наш тато вдома захищає нашу землю, наше рідне місто, город Кривий Рог. Он участвует в теробороне. Самое первое, что мы воспитываем наших детей, и он показал на своем примере, что мы должны защищать свою землю, свою страну. Только заради наших детей мы решились на этот переезд, потому что мы хотим, чтобы у нас было будущее, будущее Украины, и наши дети, я думаю, станут достойными представителями Украины в будущем.
На жаль, від початку повномасштабної війни з РФ із України вже виїхало більше ніж 14,5 мільйонів громадян, із них як мінімум 11,7 мільйонів осіб до країн Євросоюзу. На жаль, ці цифри вражають. Розлучені сім'ї, життя на чужині – це далеко не просто. Та поволі українці повертаються. У передноворічні свята Ужгород став містом зустрічей. Вдома, ми з чоловіком не бачили 10 місяців, тому ми будемо вдома сидіти під ялинкою. Оксана з чотирма дітьми щойно повернулася з Німеччини. Туди евакуювалися із Запоріжжя. Нині нарешті зустрілися з чоловіком. Тут, в Ужгороді. У нас плани зустріч з родиною. Я лично не бачив дітей, жену 10 місяців, тому будемо по-сімейному празднувати в Буковелі. Я думаю, хорошо встретимо Новий рік. Проведем его тоже отлично. Я думаю, у всех одно желание, чтобы был мир, чтобы закончилась война, наши победы. В Карпатах у нас є дача, то ми будемо з родичами, з батьками в Карпатах. Ми хочемо перемоги якнайшвидше, щоб всі були вдома і всі наші воїни повернулися додому живі і здорові. Українці переконані, попереду перемога. Щиро вірять, що новий 2023 рік стане роком перемоги, миру та довгоочікуваного воз'єднання сімей. І так буде, адже новорічна пора – час здійснення мрій. Головне – щиро вірити у чудо.